Я вже рік пронавчався в нашому університеті, і що можу сказати? Це чудове місце, дуже велика електронна бібліотека, в якій є все необхідне, багато симуляційних кабінетів, а також дуже професіональні викладачі, які надають нам багато інформації, а також діляться з нами своїм досвідом. Також хочу сказати, що в нашому університеті багато активних студентів, і в нас навіть є спілка, СОСВНЗО називається, яка допомагає військовослужбовцям, які повернулися з фронту для реабілітації та психологічної допомоги, або людям, які є жертвами військових дій. І за потреби ми їм надаємо інформацію, куди треба саме звертатися за спеціалізованою допомогою. І якщо ви бажаєте до нас вступити, то ми будемо раді, якщо наша спілка буде становитися більшою, і тоді ми зможемо обсягти більший об'єм народу, і тоді більше людей зможуть отримати висококваліфіковану допомогу. Ну і, до речі, ви також зможете стати висококваліфікованим спеціалістом вищого рівня і дуже потрібним для країни і бути корисним своїй державі.